Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. От я дивлюсь на черговий етап мобілізації, і ви знаєте, як його можна назвати чи охарактеризувати? Та повний безпреділ. Порушуються закони України, порушується Конституція України, порушуються права та обов'язки громадян України. Ну, подивіться, от в Києві скасували виставу в театрі. Чому? Тому що головного актора викрало ТЦК. Просто викрало. В Хусті на Закарпатті представники ТЦК силою витягли водія вантажівки з кабіни в Хусті та відправили на підготовку в Рівне. Авто залишили посеред дороги, забрали документи, телефон. Скажіть, а що це таке відбувається в країні? А з яких пір представники влади можуть красти людей? 2 роки війни, і ви не виписали правильний рекрутинг, який має бути? Не запозичили досвід Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Ізраїлю? Що ви там в Раді робите? Штани протираєте? Стефанчук вчора дав дані, хто де був у відрядженнях, фактично по всіх фракціях в парламенті. Та там депутати по 100 днів не були в країні. Відрядження по тижню. А закон про мобілізацію не прописали. Про якісний рекрутинг закон не прописали. Про ВЛК закони не прописали з тим, щоб наші військові там по 2-3 доби не сиділи на милицях без рук, без ніг. Нічого не хочуть робити. Мобілізація абсолютно несправедлива. Ну, абсолютно. Ну, в тих, в кого нема грошей, відкупитись все на фронт. В кого є гроші, там економічний фронт, політичний фронт, інформаційний фронт. До полизання влади фронт. В Буковелі бачили, що відбувається? Які затори. Люди їдуть відпочивати від війни, втомились. Я от думаю, а чому на Буковелі нема представників ТЦК? Чому вони ніколи туди не завітають? А знаєте чому? А тому, що хтось невідомий дзвонить зверху і забороняє представникам ТЦК проводити мобілізацію на елітному курорті, бо там, бачите, всі слівки з'їжджаються зі всієї України. Ну так, от Івано-Франківську в ТЦК казаки, що працюють, вони як тільки збираються на Буковель, їдуть і вручають повістки, вони ні разу туди ще не доїхали. Сразу дзвонок не можна із самих-самих високих кабінетів. А оцих там непогано було б мобілізувати на війну. Вони, правда, якби побачили мобілізаційне розпорядження, там би обістрені були всі. Ганьба просто. А ціни ви бачили в Буковелі? Просто подивіться, які космічні ціни. Ми, прості українці, таке собі дозволити не можемо. Ну, а якщо хтось може дозволити, в когось є кошти, ну, звісно, яка мобілізація, яка війна? Що це за несправедливість така? Скажіть мені, у владі, як так можна ділити українців на сорти? Ви що, вирішили на патріотах виїхати та виграти цю війну? Війна довготривала, важка. Патріоти вже закінчуються. Про ТЦК, про представників ТЦК гарно кажуть наші військові, що представники ТЦК, так звані воєнкоми, показали себе як внутрішні вороги. Воєнкоматів. Та половина з них черті. Просто кончені черті, які себе показали як неефективні. Внутрішні вороги, корупціонні.
А що б треба було зробити? Да просто взяти і запозичити досвід інших країн. Хоча би Ізраїлю. І тоді все би стало набагато легше, набагато простіше. І люди би зрозуміли, що коли вони йдуть захищати країну, вони захищені, захищені державою. Треба вирішувати дуже нагальні проблеми. Перша і головна – це брак людей у війську. Що з цим робити? Я думаю, що треба мотивувати простими речами. Раціональними, грошима, повагою до себе і повагою в суспільстві, там, і так далі, і так далі. Нам би не завадило навіть таку реальну рекламу. Чуваки, у вас зараз економіка падає, з роботою погано. Вступай в армію, у тебе буде повага суспільства, ми тобі дамо класну форму і гроші. Жінки, от я знаю жінок у війську, які прийшли просто через те, що вони тут не можуть знайти роботу. Її мотивація, там немає грошей, дитину треба забезпечувати. Клас! Чому ні? І вона гарно виконує свою роботу. І от якщо прийдуть такі люди, які за зарплату прийдуть, та будь ласка, якщо ви будете добре робити свою роботу, робіть за зарплату, за байдуже що, аби це працювало на перемогу. Хоча з тою владою, в якій всюди бардак, ну марно було б сподіватись, що в мобілізації наведуть лад. Та підійміть хлопцям зарплатню. Підійміть хлопцям зарплатню, заберіть гроші на бруківку, заберіть гроші на стадіони, на овочерізки. Дайте хлопцям грошове забезпечення, поверніть 30 тисяч на передову кожному. Зарплатня вже має бути там 200-300 тисяч гривень, це б можна було зробити, якщо б не це все крадівництво. Розмовляю з військовими, з пораненими, вони кажуть, та ми нікому не потрібні. Держава на нас плюнула. Лікуйтесь, як хочете, самі за свої кошти. Ну, скажіть, хто після цього піде воювати? Можна мобілізувати там і 4 мільйони українців, і 10 мільйонів, але це не допоможе. Мобілізація повальна теж не порішає. Не порішає. Навіть якщо ми призвемо зараз 4 мільйони людей, ми вийдемо на кордони 91-го року, і, в принципі, на цьому страну можна було зачиняти, тушити світло. І уходіть. Тому що, в принципі, сама країна по себе буде в кусках. А там буде противник, який буде наращувати всю цю історію. Так я бачу. У мене нема рішення, вибач. Мені дуже хочеться завершити критику, я предлагаю. Да? Угу. Ось. Яке рішення є? Я не знаю, яке рішення. Я ні главком, ні президент, ні секретар НБО, я не знаю, яке рішення. Гарно каже Жорін. Я передивився вже багато його інтерв'ю. Жорін – це екс-командир Азову та заступник командира 3-ї ОШБР. Одна з елітних бригад, яку треба ставити в приклад українському командуванню. Про те, що мобілізація має бути справедлива. Українці мають зібрати раму просто. Схемщики, мажори, корупціонери та інші. Ну соромно такими бути. От ти розумієш, що там смерть, ти йдеш їй назустріч. Так, кожен штурм – це втрати. Бої не ті, ворог не той, рівень не той, взагалі все не те. Втрата Бахмуту – це трагедія чи ні? Ну це було нереально. Натиск, динаміка, кількість ворога, розуміння того, що немає виходу і ти все одно б'єшся. Вони поклали просто божевільну кількість людей. Тупо проїбали цю можливість отримати повний контроль над Бахмутом. В шортах, в каски, да, отак штурмував я Маріуполь. Справедливо і до військових, до мобілізованих треба відноситись як до людей. А не так, один вийшов представник влади, мобілізаційний ресурс. Люди в нього ресурс, люди в нього фактично ніхто. Інший персонаж, голова Ради резервістів сухопутних військ Тимочко. Важливо, щоб розширений був спектр цих здобувачів 3-10 освіти, бо ну, це реальне зловживання, і цим зловживають вузи дотепер, які проводять набори, добори на бозна-які факультети. Щоб тільки, ми розуміємо, це корупція. Ну, хай буде легальна, але вона відбувається. Питання спектру розширення, питання броні, бо, знову ж, наприклад, дуже зловживають тим там певні торгові центри. Я просто це говорю вам з досвіду, що говорять це військові центри комплектувань. Коли вони приходять в торговий центр великий, а там, скажімо, на посаду вантажника, яка під бронею, 4-5 людей по 0,25 ставки стоять на ній. Ну, тобто, це ж самі теж розуміємо, що зловживання.
Ну хто ж скільки людей захоче 0,25 ставки, у них що зміна вантажників? Ні, немає, звичайно, що це все свого роду зловживання. Важливо, щоб це була уніфікована система призову, дуже важливо. Нарешті, напевно, щоб був заповнений єдиний реєстр, наприклад. Представники торгових центрів ховають людей від мобілізації. Ну це що? Це рівень влади, скажіть мені? Багато обурення в українців. Це вже далі неможливо терпіти. Пропонують заблокувати всі банківські карти та без дозволу військкомату не дозволяти робити транзакції. Ну просто з розуму сходять. Він, ну простий приклад, заблокувати будь-яку транзакцію без приходу чоловіка в воєнкомат і відмітки, що він поновив свої дані в систему оберіг, яку зробили, кстати, вона вже працює. Ось, можна і нужно, тому що в тіні знаходиться десь біля 4,5 мільйонів мужчин в тіні. Ну, таксісти. Таксісти, які тебе возять, вони ж в тіні повністю, тому що у нас вже ж немає таксі як такових в Україні. У нас є інформаційні послуги фірми Bolt, Loomcloon і якісь люди, які там шашку почепили чи не почепили. Угу. Ось і все. Вони в тіні повністю, вони невідомі для воєнкомату. Просто як його знайти? Фіга. Що треба тут зробити? Дуже прості рішення, які не мали б чекати 2 роки, лежати десь на звалищі законопроєктів, поки депутати збагачуються незаконно і у закордонні відрядження їздять в теплі країни. Зараз подивимось на Різдво, на Новий рік, де будуть всі депутати. Мають сидіти в Україні дупами своїми і закони писати. Справедлива мобілізація, грамотна мобілізація, збільшення грошового забезпечення нашим військовим, тим, хто на передовій, пільги, як мінімум лікування за кордоном для дітей, пільговий вступ до університетів, школи, дитсадочки, університети, достойна пенсія, якщо людина отримала поранення, достойна. І протезування обов'язково всіх за кошт держави. Повага в суспільстві. При роботі з ветеранами, в першу чергу, їх влаштовувати на роботу. З тим, щоб вони не відчували себе покинутими. Військово-лікарські комісії, військовий наш прийшов, пройшов комісію, все. Далі електронний обіг. Нема чого військовому бігати по всіх тих інстанціях. Все в електронному вигляді. Мали б зробити вже це. 2 роки загубили. Розказували про цифровізацію. Так зробіть цифровізацію. Всі проблеми в армії, в підрозділах, в бригадах мають бути негайно доведені до керівництва держави. І ці проблеми мають вирішуватись. Забезпечення має проходити по стандартах НАТО. Умеров, міністр оборони, вирішив, що солдати не мають харчуватись за стандартами НАТО, якесь інакше харчування буде. Одним їм відоме харчування. В наступних випусках покажу. Всі ці проблеми треба було вже вирішити. Палець о палець не вдарили. В країні війна, а вони хрен поймі, чим займаються. Політиканством, крадівництвом. Прості поради я дав. Що б зробив на посаді президента? Вирішив би це питання менше, ніж за місяць. І країна би перейшла на військові ланки. От так треба працювати, а не віддосики писати. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.